Нагальне питання – кисень. І його виготовлятимуть замість добрив. У Сєвєродонецьку на Луганщині підприємство, яке раніше спеціалізувалося на неорганічних добривах, заходилося виробляти медичний кисень. Його поставлятимуть до місцевих лікарень. Це поки що єдиний такий завод в області. Але сєвєродонецькі хіміки вже готові допомогти і сусіднім регіонам. Більше розповість Вікторія Ковальова. У кузові Іванової вантажівки – балони для медичного кисню. Приїхав обміняти порожню тару на повні балони для Сєвєродонецької лікарні. Я привіз пустую тару, а зараз закачають і повезу обратно в лікарню. Це залежить від життя людей. Проблема браку медичного кисню на Луганщині виникла від початку пандемії. Раніше його привозили з Харківщини. Ті компанії, які постачали нам кисень, вони вже попереджали нас, що є певні проблеми, є перебої і попередили, що, можливо, будуть перебої навіть відтерміновано на там, місяць часу. Ну, це для нас неприпустимо. Нещодавно виготовляти медичний кисень взялося місцеве підприємство, яке до цього виробляло добрива. Провели реконструкцію, було створено та производство медицинського кислорода, випуск приблизительно 1 тонни жидкого кислорода в час, то есть это порядка 600 баллонов в час. Мы производим кислорода, но станция заполнения где-то 200 баллонов в сутки. Можем нарастить до 400, если будет необходимо. Отримати ліцензію на виробництво медичного кисню допомогли у Луганській військово-цивільній адміністрації. Готуються до загострення ситуації з пандемією. Зараз ми робимо акцент саме на забезпечення всіх лікарень будь-якого рівня, першої ланки, другої ланки і третьої ланки, забезпечення киснем в різних взагалі його видах. Тобто це кисневі концентратори, це апарати штучної вентиляції легенів і це стаціонарна подача до кожного ліжка на кисне. Загалом на переоснащення лікарень на Луганщині для боротьби з ковідом із держбюджету виділили понад 20 мільйонів гривень. Договори укладені, і ми по потребі можемо добирати більш-менше, в зв'язку з скільки потрібно, стільки добираємо. Якщо раніше це було складніше з постачальником, то зараз у нас кілька договорів, повторюсь, завдяки і державному бюджету, і обласному бюджету, нам дали субвенцію, яка повністю покриває потребу по кисню на сьогоднішній день. Нині в Сєвєродонецькій лікарні перебувають близько 80 пацієнтів, хворих на пневмонію. У більшості діагностували ковід. Рівень складних випадків перебігу хвороби порівняно з жовтнем упав майже на чверть. Лікарі радіють і застерігають водночас, адже пандемію ще не подолали. Повинно все ж таки норми гігієни, норми карантину зберігатися, бо ми ще не вийшли з того піку, яке війшли. І хворих достатньо, і тяжкої, і середньої ступені. Ще не наладилося в нас життя, тобто карантин треба виконувати. Вікторія Ковальова, Олександр Лахтін, Сергій Могилевич, Луганська область, 5-й канал.